Обіцяв свого слова дотримав. Голова облдержадміністрації Олександр Мисник зустрівся з громадськими активістами Чернігова. Вони стали ініціаторами зустрічі, бо хочуть знати, хто працюватиме в команді нового очільника області. Вся громадськість дуже обеспокоєна цим питанням. Волонтери – учасники операції об'єднаних сил. Світлана Здор, Олександр Мезенцев, Ігор Бизган і Михайло Малець від учора стали радниками голови на громадських засадах. Про це Олександр Мисник проінформував активістів. Зазначив, що недовго буде вакантною і посада першого заступника. Я запевняю вас, це буде людина професійна, незалежна. Цю людину знають органи місцевого самоврядування, керівники громад. Але я думаю, що це все буде пізніше. Та ця зустріч не була спокійною. Обговорюючи кандидатури заступників, громадські активісти погиркалися між собою. Олександр Тарнавський звинуватив Вадима Йовенка, що начебто той працює на магістратську, тобто на Чернігівську мерію, і таким чином паплюжить ім'я патріотів. Є такі, як пан Йовенко, такі, ну, які приходять, наприклад, і представляються всіма організаціями за нашою спиною, там, щоб якісь власні інтереси відстояти. Ну, або за фінанси і свої амбіції там працюють на магістратську. Однак Вадим Йовенко запевнив, що свою громадську діяльність веде чесно. Звинувачу, що я у когось десь гроші брав, але я ще раз кажу, говорю, пусть звинуватять мене офіційно, я готов пройти поліграф, а разом з ними ми побачимо, хто як і ще. Суперечку зупинив голова ОДА Олександр Мисник закликом працювати конструктивно, а ще займатися патріотичним вихованням чернігівської молоді. Давайте її разом вирішувати. Я готов слухати від вас конструктивні пропозиції, готовий розробляти ці програми, виділяти кошти і займайтесь. Тому що дійсно у нас це є проблема. В першу чергу необхідно виховувати підростаюче покоління. Тому що це наше з вами майбутнє. Також Олександр Мисник наголосив на підтримці ЗМІ, які працюють у прикордонних районах, бо його радник Ігор Бизган проінформував присутніх про інформаційні атаки на Чернігівщині, до яких вдається Росія.